шановні колеги, шановні ян, журналісти. Знаєте, я всю свою міліцейську кар'єру займався розкриттям злочинів. І, як правило, не звик до публічних виступів. Я думав, що би сказати вам сьогодні, але оскільки я не оратор, а міліціонер, то з вашого дозволу я вам дам деякі посили, як я хочу розпочати разом з вами свою роботу. В першу чергу я хочу подякувати громаді за те, що в час, коли міліція показала себе не з кращої сторони, ви не протестували проти мене, а навіть я чув слова підтримки і розумію, що за моїм призначенням Львівщина має очікувати на безпеку. Тому особливу увагу буду приділяти. Перше. Міліція Львівщини буде стояти на сторожі закону і прав скривджених. Яким способом і стільки часу і яких зусиль мені доведеться докласти, знає тільки один Бог. Але я буду робити свої кроки публічно і намагатимусь швидко реагувати на проблеми. Друге. Приділятиму в першу чергу особливу увагу кадрам, особливо керівному складу і працівникам, які безпосередньо працюють з людьми. Враховуючи довіру, висловлену мені людьми, хотів би, щоб люди, які займатимуть керівні посади, також пройшли громадське обговорення, громадську реєстрацію і також буду уважним до думки людей щодо їхніх побажань по призначенню дільничних інспекторів і інших працівників міліції, які безпосередньо працюють з населенням. Адже хочу, щоб люди довіряли міліції і почувалися в безпеці. Як я і наголошував під час обговорення моєї кандидатури при призначенні на посаду, однією з проблем міліції є показникова система оцінки діяльності міліції. Тому ми робимо все, щоб відбулися зміни міліції і підсумком її роботи були не статистичні дані, статистика в розкритті злочинів, а робити так, щоб міліціонер захистив скривдженого і знаходив справжніх злочинців. Я ще раз всім щиро дякую за підтримку при назначенні мене на посаду. Надіюсь на плідну співпрацю з іншими правоохоронними органами в області, з обласною владою, депутатським корпусом і простими громадянами і громадськими організаціями. Дякую за увагу, надіюсь на нашу плідну співпрацю. Подальші зустрічі більш розширено свої плані. Я думаю, через день-два ми зберемося в більш широкому колі з представниками залучення працівників засобів масової інформації, громадськості, депутатського корпусу і обговоримо, як ми будемо працювати, спільно діяти, щоб врешті-решт вернути довіру людей до правоохоронної системи.